Це проект «Говорить Великий Львів», ток-шоу із найбільшого україномовного міста світу. Говоримо про те, як Україна готується до дуже важливої події – саміту Нормандської четвірки, який відбудеться 9 грудня. Зараз давайте перед тим, як ми почнемо дискусію у нашій студії, продовжимо дискусію у нашій студії, послухаємо, завжди хочу сказати, лідера партії «Голос» Сергія Рахманіна. Насправді лідером є Славко Вакарчук, але все-таки Рахманін, мабуть, політичний лідер, один з цієї політичної сили. Ось що говорить Рахманін, досвідчений політичний журналіст, ну і зараз уже політик, про те, чого ми маємо очікувати від зустрічі у нормандському форматі. Отже, жодних компромісів щодо унітарної держави і ніякої федералізації. Жодних компромісів щодо європейського та євроатлантичного курсу. Жодних політичних дій, зокрема виборів, на тимчасово окупованих територіях Донбасу до виконання умов безпеки до окупації, зокрема, виведення російських військ, роззброєння незаконно озброєних формувань, встановлення контролю над державним кордоном. Жодних компромісів щодо деокупації та повернення Криму в Україну. Жодного припинення міжнародних судових процесів проти Росії. Насправді це спільна заява одразу трьох партій, які об'єдналися от в цьому пориві сказати Зеленському про те, що не можна, про що не можна домовлятися в нормандському форматі. Голос, Батьківщина та Європейська солідарність. Що цікаво, от для мене, що Батьківщина з Європейською солідарністю разом ідуть. І це таке, мені здається, перше серйозне об'єднання у Верховній Раді, яке не містить у собі Зе-команди. Микола Савєлєв, як ви гадаєте, повпливає така позиція одразу трьох політичних сил на те, що буде відбуватися у Парижі в понеділок? Абсолютно. Я вважаю, абсолютно так чи абсолютно ні? Ні, абсолютно ні. Я вважаю, ця заява правильна, але вона абсолютно ні на що не вплине. Ви бачили це звернення з бігової доріжки і, знаєте, от перше відчуття, що охота пійматися з голову, сказати, Боже, що в принципі зробила пані Фаріон, я побачив. Відчуття сорому неймовірне. Ти дивишся на людину, мені так, коли був Янукович президентом, він кудись їхав, я думаю, господи, щось не скажи, щоб знову над нами не сміялися. Не? Тепер ж Януковича до Порошенка десятки претензій, там і його оточення, і рішення внутрішній політиці, по зовнішній політиці нічого не можу сказати, і якісь певні кроки, які можна було робити по-іншому. Але я перепрошую, коли Порошенко кудись їхав, мені не було соромно, я знав, що він не відступить. Коли потім Макрон, розявляюсь, там Порошенко кричав на Путіна, і я вірю в це. Я не уявляю, що там Зеленський буде кричати на Путіна. Я цілком допускаю, що він на повному серйозі, що може, щоб бути ближче до народу, прийняти таке звернення, там сидячи на унітазі. Так? Ну, ми ж близькі до народу. Якщо вже доводити ситуацію до абсурду і казати, що в результаті нормандського формату нам повернули унітази з катерів. Це вже хорошо, скаже Зеленський. Так, це хорошо, це, звичайно, можна ж їздити і заради того в Париж, щоб нам повернули унітази з катерів. Якщо нам повернуть полонених, ціна цього питання яка? Якщо ти хочеш за цих полонених покласти Україну, то я перепрошую, на такі умови не йшов ніхто і ніколи. Якщо козакам казали, ми тобі повернемо 100 чоловік, а ти зато зруйнуй свою Запорізьку Січ. Хтось би на таке пішов? Ніколи в житті вони самі їхали в Крим, визволяли своїх бранців. Так чи ні? Так. Розумієте? Якщо в інших ситуаціях, тут все розходиться в ціні питання. Якщо ти йдеш на все те, що каже тобі Путін, і ти називаєш це перемогою, то це не перемога, це зрада, це капітуляція. І ти так стоїш собі на біговій доріжці, я такий втомлений, може ти втомлений, тому що ти бігав на біговій доріжці. Не треба бігати, треба просто займатися тим, чим ти вмієш. А оскільки ти нічим не вмієш займатися, то тоді краще нічим не займайся. Віддай людям, і хай які вміють тим займатися. Ви подивіться на Пристайка, мені його буває шкода. Можливо, це й непогана людина. А він попав в ситуацію, де він зобов'язаний десь вирвався з-під опіки Зеленського і вже щось не то сказав, що Росія – тероризм, що там боротьба з тероризмом повинна бути, що тероризм і Росія – це на одному щаблі. Це правда. Але ви з уст Зеленського це ніколи не почуєте. А чому? Там підірвались на пері, ну так сталося та сторона. Віджали 100 метрів нашої території в Станиці Луганській. Ну то 100 метрів, то ж не 200 метрів, правильно? Я от позвоню Володі, він там буде. Позвонили якийсь пропагандист з Росії, він взяв трубочку. Ну розумієте, це жалюгідно, взяв трубочку, його показують в ефірі. І він щось таке блеїть, жалюгідне. Ти що, ти на підтанцьовках працюєш в Путіна? Ну тоді визнай. Він каже, от ви згадайте його знамениту фразу, якщо мені скажуть,
іти воювати на Донбасі, я не піду. І хлопців туди не пошлю. Ну, суть така. Скажіть хтось йому, що війна йде шостий рік, не ми кудись прийшли, а до нас прийшли. Прийшли в твою хату. Прийшли в твою хату, вибили двері, забрали одну кімнату, вбили твого брата. Потім набігли сусіди і сказали, а ну, хлопці, розійдіться на 100 метрів. Ти розійшовся на 100 метрів після того, як попалили твою хату, повивали твоїх рідних. І ти вважаєш, що конфлікту вже нема? Що конфлікт вичерпано? Та ні, конфлікт не вичерпано. Тобто для мене, для Руслана, для Марусі перемога – це одне, а для Зеленського – це зовсім інше. Головне – перестати стріляти. Я сьогодні в Фейсбуку почитав. Прихильники Зеленського, для вас є дуже хороша ідея. Приходьте всі в окопи, нічого не будете робити. Головне – перестати стріляти і не відповідати пострілом на постріл. Ніхто ж на військкомати не йде, правильно? Я не бачу прихильників Зеленського, які б стояли в чергу на військкомати з бажанням закінчити війну. Вони навпаки чекають, а що там десь? От ми зараз були в шпиталі, буквально два дні тому назад. Там є і хлопці, які голосували за Зеленського, є хлопці, які голосували за Порошенка. Але всі як один, тобто без виключення, один чоловік. Всі кажуть так, там хтось каже, може війну би якось припиняти, але всі як один проти відведення військ. Тому що всі розуміють, що таке зима, всі розуміють, що таке зимові позиції будувати, всі розуміють, що можна від запалення легенів скорше померти, ніж від кулі. А він цього не розуміє, він далекий від цього. Це, перепрошую, не його країна. Його країна вигадана. Його країна – та країна, за яку правильно Володя сказав, і проголосували люди. Вони проголосували за чарівника на голубому вертольоті, який мав дати знижені тарифи. Знизились тарифи? Ні. А зараз він спробує купити в Росії дешевий газ. За ті бури. Він спробує Росії злити ті судові процеси, які ми повигравали. Це ж запросто. Підписав і нема процесів. І тому залежить в основному від громади, незалежно хто в якій партії. Якщо ви відчуєте, що вашу державу продають, а я вже знаю, що щось погане він звідтам привезе. Недобре. Щось, можливо, йому за це віддадуть полонених. Він ховається за наших полонених, розумієте? Як він сховався за полонених, дивіться, кораблі ж з Керчі вернули. Вернули кораблі? Що ми за це віддали? Що ми за катера віддали? Нічого. І так само мали вернути керченських моряків. А їх взяли і поміняли. А ви чули, що СБУ оголосило вельмишановного Цемаха оголосило в розшук? Як? Ви самі його віддали Росії, а тепер ви його оголосили в розшук? Ви в які ігри бавитеся? З ким? Та дурних не так багато, як ви думаєте. Є, звичайно. Ну, але їх не 73%. Михайло Цимбалюк, народний депутат від «Батьківщини», є з нами на скайп-зв'язку. Доброго вечора, пан Михайло, чи чуєте нас? Пан Михайло, є інформація про те, що «Батьківщина» активізувала свій політичний актив і в областях, і в Києві. Що ви очікуєте від цієї акції в неділю? Тобто, які мають бути далі кроки? Що буде відбуватися? Чи прийде багато людей? Які очікування? Доброго вечора, студія. Доброго вечора всім, хто дивиться і чує нас. Насправді, мені вдалося тільки почути пана Миколу, я погоджуюся з ним, з його оцінкою ситуації. І чому саме, хочу дати коротку відповідь, чому три фракції об'єдналися, тому що ми справді переживаємо, і є така внутрішня тривога до тих подій, які можуть відбутися вже найближчим часом в тій поїздці президента. По-перше, це відсутність інформації навіть у депутатів Верховної Ради. Ніхто, а насамперед влада, не інформує депутатів Верховної Ради, ну, насамперед опозиції, трьох наших фракцій, з яким багажем, з чим їде взагалі українська делегація. Ми, як фракція, голосували за Пристайка як міністра закордонних справ. Мали високі очікування, але те, що він зробив з так званою формулою Штайнмайєра і деякі його політичні заяви, вони взагалі нас шокували. Заява вже тепер на зустрічі з НАТО говорить про те, що Пристайко нарешті заговорив, і це його позитивні меседжі. Але що буде далі? Ми справді маємо таку неприємну інформацію, що може наша делегація, зокрема Зеленський, перейти так звані червоні лінії, і ми були змушені з трибуни Верховної Ради їх оголосити. Ми очікуємо, що ми не справимося самі без активної участі громадянського суспільства. Ми дякуємо за те, що громадські організації, політичні сили, які навіть не є парламентськими, заявили свою чітку позицію, що спільними зусиллями ми не дамо владі знівелювати
ті всі досягнення, які були за ці роки після Майдану і роки під час російсько-української війни. Ми проти того, що влада сьогодні робить. Я вже не кажу в соціальній сфері, про це було сказано, про тарифи. Сьогодні влада не вважає радитись з народом, що робити з ФОПами, ті закони, які вони прийняли. І сьогодні, до речі, є приємна новина, що нарешті прийнято законопроект. Я був головою робочої групи, і тим хлопцям, які були в полоні, це 19 наших моряків і шестеро льотчиків, літак Ан-24, який був обстріляно, їм прийнято закон щодо учасника бойових дій. І це наша перемога європейської солідарності. Оце авторами було Сенсадзе, наш колега Синютка і ще ряд народних депутатів. Нас підтримав голос. І нам вдалося перед засіданням Верховної Ради переконати залу, крім оцих, що справа від так званий ОПЗЖ, вони не голосували, всі інші проголосували, що ці хлопці, вони достойні бути учасниками бойових дій. А все решту, по нормандському форматі, на жаль, ми не бачимо, з чим їде українська делегація. По контракту на газ немає позиції, і ми бачимо, хто нею займається, так званий прем'єр-міністр, який не є на проукраїнських позиціях. Ми бачимо, як займається міністр енергетики, який взагалі далека людина в професійному плані. І таке враження, що у нас сьогодні в Україні справді правлять ті люди, які представляють зовнішнє управління, так звані соросята. Ми бачили вчора слухання по землі в парламенті, де знівельовано все. Прем'єр не прийшов, прийшов так званий Милованов, вже міністр всього міністерства економіки, сільського господарства. Зараз йому дають вже центр зайнятості. І так публічно, принизливо звертався до фермерів. Прийшов якийсь хлопчина, який представляв президента України і говорив про тему землі три речі, що він був в 99-му році школярем, в 2009-му році навчався і сказав, що вся історія України у земельному питанні починається з них. Пане Михайло, я перепрошую, я от хочу одне уточнення. Насправді ж, коли обирали уряд, про який ви зараз доволі критично висловлюєтеся, так? Батьківщина не була настільки от агресивно проти налаштована. Що змінилося за ці місяці? Чому? Чому змінилася ваша думка, думка вашої політичної сили? Ну, по-перше, ми за цей уряд не голосували. Бо нам дали кота в мішку навіть за 15 хвилин до голосування, ми тільки побачили прізвище. І справді ми спочатку, коли був новообраний президент, Верховна Рада, ми демонстрували бажання допомогти президенту розбудовувати Україну. Але коли ми побачили, що вони її не будують, а руйнують, ми чітко назвали, по-перше, червоні лінії для себе, як для політичної сили, і ми чітко сказали, що ми ті речі, які йдуть на шкоду українському народу, голосувати не будемо. І ми в цьому плані є послідовними. І вибачте мені, оце 100 днів, вибачте, турбознищення України, яке скоро буде 100 днів, так званої цієї навіть не зеленої хвилі, а невідомо як її назвеш, це, вибачте, повністю розворот від Заходу і тих цінностей у бік Росії. Ми бачимо, що нам розказують про якісь продовження, вибачте, вже не на українських позиціях, домовляння про газ. Взагалі це не зрозуміло. Ми бачимо про так звану поправку Геруса, яка дозволила купляти в Росії електроенергію, коли своєї вже нема куди діти. А ми питаємо, що зменшилась, знизилась ціна на електроенергію для населення? Ні. І кажуть, і будуть купляти в Білорусі, а це ж та сама російська електроенергія. Тобто починається вже відкрита торгівля. І коли ми почали ці всі речі говорити, нам почали закривати рота. Ми чітко припинили будь-яку співпрацю з ними і будемо стояти на тій позиції, що і Європейська солідарність, ми дякуємо їм, ми дякуємо нашим колегам з «Голосу», бо більшість речей нас зараз об'єднала. Об'єднала біда і тривога перед майбутнє чи за майбутнє України. І ми зараз запрошуємо всіх людей стати на захист української землі, бо земля – це не тільки територія. Вони просто тупо хочуть її продати,
продати за безцінь і позбавити український народ останнього. Вчорашнє слухання, ще раз повернусь, декілька слів, продемонстрували, що щоб ми не говорили, вони просто тупо роблять своє. Три законопроекти передбачають тільки одне. Ну, вони кажуть, не буде 220 тисяч в одні руки, буде до 100 тисяч. І ніяких нема запобіжників. Сьогодні зібралася Національна рада або штаб порятунку української землі. І ми дякуємо нашим колегам Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми дякуємо націоналістам. Ми дякуємо представникам аграрного товариства, які прийшли і почали висловлювати нарешті єдність в тому питанні, що ми не маємо права уступити. Вони, до речі, сьогодні проголосували, що наступний четвер буде позачергове засідання Верховної Ради. Будуть розглядати, за нашу інформацію, тему землі і відкриття ринку азартних ігор. Українське суспільство брехали, дурили, казали, ми тільки відкриємо 5-зіркових готелів. Тепер ні. Тепер хочуть повернути одноруку бандитів чуть не в кожне кафе. І вони хочуть до Нового року це протягнути, а потім, щоб за січень всі заспокоїлись. Дякую, пане Михайло. Багато, справді, ви важливих тем підняли, і деякі з них, справді, тягнуть на цілі програми, тому будемо до них вертатися. Михайло Цимбалюк з нами був на зв'язку. Ми зрозуміли позицію, бачите, що дуже багато політичних сил, які між собою навіть і ворогували ще півроку тому. Так, вони тепер і «Батьківщина», і «Свобода». «Батьківщина». А тут дуже цікаво, що і «Голос» десь пристав на цю всю позицію. Я на вас дивлюся, пане Ярославе, бо ви якраз є, окрім того, що викладаєте в університеті, ви є, були кандидатом від партії «Голос» на цих парламентських виборах. І «Голос» якраз була тією партією, політичною силою на противагу команді Зеленського, «Слузі народу», «Нова», «Інша» з новими підходами. І ну, зараз так виглядає, що все-таки «Голос» разом от з цими старими політиками. Чому так? Як так сталося? Чи все-таки все, що відбувається в владі, зараз також не згідні з цим? Так, я кандидував до парламенту за списком партії «Голос», але я не знаю, чи я зараз маю мандат, оскільки я не є партійцем, а часу... Але якщо кандидували, то ви були якимось симпатиком, як мінімум. Очевидно, так. Я можу абсолютно чітко пояснити, чому я, власне, погодився кандидувати саме від цієї партії. І це було моє цілком свідоме рішення, тому що, ви знаєте, я як учасник трьох революцій думав, що я таки маю займатися своєю справою, освітою, що політику мають робити професіонали, що державу мають будувати ті, які мають бажання, мають досвід. Але історія наша новітня показує так, що якраз відбувається навпаки. Приходять абсолютно випадкові люди. І тому це якесь таке було вимушене рішення для мене, скажімо, щоби все ж таки спробувати стати депутатом Верховної Ради. Мені подобалося те, що, і повірте, це я надіслав анкету, як і багато інших людей, і відповідно, коли мені перетелефонували... Чи відповідає те, що вам подобалось те, як зараз «Голос» себе поводить у парламенті? Ви знаєте, мені імпонує. Виправдали вони що мені ваші... імпонує? Що мені імпонує в цій партії? Я думаю, що за коефіцієнтом корисної дії, тобто за кількістю депутатських мандатів, які у Верховної Ради, але за зробленим за цей короткий час в парламенті, я думаю, що партія «Голос» цілком себе виправдала. Партія, вона не відійшла, вона спростувала навіть деякі ті стереотипи, які, я думаю, дуже сильно понизили її рейтинг, що в час парламентської кампанії. Наприклад, що «Голос» збирається розпродувати землю. Це ж поширювалося нашими конкурентами на виборах дуже і дуже активно. «Голос» не проголосував за той закон про ринок землі, бо він справді є грабіжницьким, і позиція професіоналів підходити до кожного рішення, яке ухвалює парламент, професійно і з урахуванням думки громади. Це важливо, дякую за позицію. Давайте, ну, ми вже достатньо, мені здається, і покритикували те майбутню зустріч Зеленського у нормандському форматі. Давайте ну, спробуємо якийсь конструктив піти. Так? Я не знаю, чи слухають в адміністрації президента нашу передачу, але можливо, так, от, Маруся Звіробій, до вас запитання. Як, на вашу думку, що має казати Зеленський на цій зустрічі? Путіну, президенту Франції, канцлеру Німеччини, як він має себе поводити? От якби ви на його місці себе поводили, як президент України? Застрелити Путіна на місці там, так? Я думаю, погрожувати президенту Росії в Україні можна. І чорний гумор трошки, але тим не менше. Що має даремно, Зеленський говорити? Даремно.
Я б не підписувала б ніяких документів, які шкодили б моїй державі. При цьому я впевнена, що Зеленський знає, що він їде підписувати. Просто впевнена, це ми не знаємо, що він там збирається підписувати. А він зі своїми роботодателями знає про це прекрасно. Тому у нього досить часу, аби підготуватися до цього. Я не повірю жодному слову, що він приїде, а його здивували, або він був не готовий, або він підпише там якусь дурню, а потім скаже, що ну я ж не знав, що отак все буде. Він знає зараз, я в цьому впевнена, на що він іде, що він збирається підписувати. Якщо в нього є мозок, то він про це знає. Якщо немає, то він взагалі просто така лялька, яка тисне на ті кнопки, які сказали, так, оце жовту тиснеш, червону не трогаєш і нічого не, лишнього не роби. Тому що дуже... Просто так, як він веде свій спіч, от, і той в тому числі, який ви сьогодні показали, говорить про те, що він взагалі не орієнтується. От він не орієнтує. Він може говорити, я помітила, що він дуже добре говорить, коли він в розмові потрапляє у свою площину сварити попередників і хайпити на Порошенку. Це його тема, він цим займався всі роки війни. Він натаскався в цьому, і як тільки він потрапляє туди, де треба сварити всіх, окрім себе, він дуже добре з цим справляється. У нього прям тезаур збільшується. А коли треба говорити про те, що робити з країною, у нього все зводиться до слів «Вірте мені, і все буде добре, все». Він нічого не може пояснити, він... Грай на відчуттях якихось, ну просто людей просить про підтримку. Я дивіться, про що думаю. Ми до себе в студії завжди запрошуємо представників команди Зеленського, і які тут є у нас у Львові. Не завжди вони можуть прийти. От сьогодні ніхто не зміг від них бути присутній тут у студії. І так виглядає, що наша дискусія, ну дещо така, знаєте, однобока, тому що ми всі маємо якусь позицію, яка... продиктована тим, що ми переживаємо за те, що буде в Україні. І з понеділка, і в принципі. Пане Володимир Гірняк, в мене до вас запитання, тому що спочатку, коли і сам Зеленський, і його партія прийшли до влади, ви досить так прихильно ставилися до них. І вже десь в своєму першому спічі ви сказали про те, що ну, ця якби, новий підхід, нова команда, вона не виправдала себе. Чи це вже настільки все, от ми перейшли цей Рубікон, який далі не може нічого змінити, чи ще все-таки, ну не знаю, можливо, є в нас якісь шанс? Тому що ми зараз тоді перебуваємо ну, в якійсь такій петлі. Що далі? Нові перевибори. Обирати будемо нову Верховну Раду. Будемо виходити на Майдан і знімати цього президента і шукати нового. Які варіанти? Ви знаєте, я пригадую другий тур президентських виборів. Я перед ефіром говорив з пані Іриною Фаріон. Я в день, коли відбувався другий тур, був, я не хочу сказати, посварився, але я дуже активно дискутував з своєю сім'єю. З батьком, з мамою. Тому що вони мене переконали, що треба голосувати за Порошенка. Я викреслив двох. Я б зараз робив так само. На той час я розумів одну просту ситуацію. В другому турі. В другому турі мається на увазі. Безумовно. В першому турі я, наприклад, голосував за Анатолія Гриценка, і це би була, на мою думку, найкраща кандидатура. Це право кожного, зокрема. Скажімо, але питання стоїть в тому, що я був переконаний, так, старі політики відходять, парламентські вибори, там, зняття недоторканності, одне, друге, третє. Тобто на тому куражі можна пару місяців проіснувати. Далі, як на мене, треба було йому почати формувати професійну команду. От для мене, скажімо, була визначальна річ, коли ЗЕ отримало 250 голосів, це тотальна більшість, фактично монобільшість. Вони мали взяти в уряд технократів. Вони мали цей шанс. Для мене першим таким серйозним шоком було, власне, призначення уряду. Призначення прем'єра, призначення деяких міністрів. Тому що я розумів, от я, скажімо, пропрацював на державній роботі 4 роки. Я вам хочу сказати, да я рік не кав, що таке обласна рада, працюючи заступником голови обласної ради. До того часу, поки я почав щось робити, на щось реагувати, розуміти. Коли людина приходить, наприклад, сідає в прем'єрське крісло і ніколи ніде не працювала, то це неможливо, це нереально. Для мене це був перший шок. Потім для мене було дуже багато застережень по цій заяві по формулі Штайнмайєра. Оця ситуація може їх втопити. Насправді, я не хотів би обговорювати вже, знаєте, посипати голову попелом. Чому? Да в нас в Україні майже 400 тисяч атошників. Да ми не допустимо здачі України. Не допустимо. Ні у Львові, ні в Києві, ні де, скажімо так. Тобто, просто питання стоїть в тому, що людина, яка їде туди, і ця команда, вона не є достатньо професійною.
Але це команда телевізіонщиків. І, як на мене, вони повинні би були реагувати на громадську думку. Тому сьогоднішня наша заява обласної ради, де ми можемо дискутувати по інших питаннях, сьогодні ми проголосували одноголосно про те, що треба їхати на Майдан. І якщо будуть великі зібрання, сказав сьогодні пан Михайло Цимбалюк, народний депутат від «Батьківщини». Партії можуть мати між собою різні дискусії, але об'єдналася «Батьківщина», об'єднався «Голос», об'єдналася «Європейська солідарність». Я думаю, на Майдані будуть і представники позапарламентських фракцій, і «Свободи», і «Самопомочі», і громадянської позиції, і представники громадянського суспільства. І коли нас буде багато, найкращим варіантом, пані Маруся абсолютно правильно говорить, найкращим буде варіантом, коли нічого там не буде підписано. Якщо ж буде, не дай Боже, такий результат, ну тоді з вівторка треба на ці речі реагувати, чи з понеділка реагувати. Але, знаєте, ми повинні зробити все можливе для того, щоб цього не відбулося. 400 тисяч атошників. Зараз Олег тягне бок. Я би хотів на що ключову увагу звернути. Ключову увагу. Вони, на жаль, усвідомлюють, вони думають, що вони мають підтримку 73% українців. Насправді це не так. 73% українців проголосували проти провалу внутрішньої політики попередньої команди. Це так. Але вони не проголосували за повернення курсу до Росії. Ви сказали про загальнополітичне об'єднання, яке 8 грудня може відбутися у Києві на Майдані. З нами на зв'язку лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Ваша позиція з приводу майбутніх подій, як 8 грудня у Києві на Майдані Незалежності, так і 9 грудня, чого очікуєте у Парижі від зустрічі у форматі «Нормандської четвірки». Вам слово, добрий вечір. Доброго вечора, шановне товариство, доброго вечора студії, доброго вечора всіх, хто нас бачить. Ну, перш за все, продовжуючи ту тему, про яку говорив Володя Гірняк, я сьогодні, як голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода», підписав, власне, заяву щодо недопущення здачі національних інтересів України, яку попередньо підтримали і оголосили з трибуни Верховної Ради України представники парламентських фракцій. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» закликає своїх прихильників, усіх українців, в неділю о 13-й годині бути на Майдані Незалежності в Києві. Зрештою, я знаю, що і на неділю попередньо планувалося проведення подібних заходів проти безглуздої українофобської політики теперішньої влади щодо здачі національних інтересів України. Ну, це стосується і поїздки до Парижу, де, очевидно, очікується невтішний результат, бо те, що Путін переграє Зеленського, на превеликий жаль, жодних сумнівів в цьому немає. І не тільки через те, що Зеленський людина, яка є недосвідчена як дипломат, і не тільки, що його радники – це просто негідники, які абсолютно не володіють ні темою, ні не є прихильниками захисту національних інтересів України. Але справа в тому, що сам Зеленський – це є людина, яка фактично вихована в совєтських так званих традиціях, це є малорос, це людина, яка не має відповідних цінностей і навіть харизми бути не то, що актором, можливо, актор він і хороший, але харизми бути державним мужем. Це є дуже важливий момент. Державний муж – це той, який переживає не тільки за якісь там свої особисті преференції. Державний муж – це той, який розуміє, що він тимчасово є при владі. І він повинен після себе, для тих, хто прийде після нього, залишити позитив, розвиток, а не те, що очевидно, що вони залишать. Отже, товариство, це є дуже важливий момент. Я розумію, що ця акція є попереджувальна. Це ще не є отака акція, яка буде апогеєм. Але революційна ситуація вже в країні загострюється. І по питаннях зовнішніх, бо нам потрібен мир обов'язково, але на українських умовах, а не так, як хоче Зеленський і його оце оточення, мир будь-якою ціною. І з іншої сторони, ще є друга проблема, це от намагання дерибану української землі. Те, що вони в турборежимі хочуть так само до кінця року вчудити і провести. Отже, всіх запрошую в неділю на 13-го годину на акцію, потім буде на 19-ту годину ще пікетування Офісу Президента. І ті, хто планує акції проводити на місцях біля обласних адміністрацій чи на майданах в різних регіонах України, так само ми запрошуємо долучатися, хто не буде мати можливості приїхати до Києва. Зеленський повинен відчути, що таке є сила вулиці. Він цього ще так само не уявляє. Він живе в якихось таких ілюзіях. Він собі думає, що от дійсно, тут вже звучало в студії, що от в нього 73
відсотки, і це є так багато, та нема вже в нього 73%. Я думаю, що багато хто з вас бачив, в інтернеті була інформація про те, який рейтинг в президентів чотирьох останніх було після півроку їхнього перебування при владі. Так ось, в Зеленського рейтинг впав найбільше, аж на 20 пунктів. Більше того, він буде падати далі. Саме він попав зараз в таку не дуже зручну для себе ситуацію. Це йому треба якось виходити з історії з Парижем. Ну, а прекрасно розуміємо, що він туди їде не як людина, яка в своїй колоді має козирні тузи. Він туди їде фактично абсолютно вже з попереднім програшем. Бо тому що не тільки Путін є той, який десь чи при особистій розмові, чи навіть при публічній розмові зможе покласти його на лопатки. І це дуже прикро, бо постраждає Україна. Мені байдуже проблеми Зеленського, мені дуже прикро, що під удар попаде Україна. Але ми бачимо, що президент Франції, президент, канцлер Німеччини, вони не є зараз на стороні України. Тобто, фактично, сталося те, чого ми найбільше боялися і остерігалися. Нам потрібен формат «Друзі України проти Путіна». А вийшов формат зараз, це так званий нормандський формат, це є «Бізнес-партнери Кремля проти України». І це є завідомо програшна історія, формула, і в результаті якої ми програємо в будь-якому випадку. Тому, зверніть увагу, що вони роблять. Після акцій протесту, це тільки підтверджує, що такі акції протесту мають бути і вулиця повинна тиснути на Зеленського. Зеленський трошки змінив свою риторику. Коли раніше вона була дуже бахвальна, мовляв, пригадуєте, якщо тоді перед виборами він розказував, там ми що там, ми з Путіним сядемо, домовимося, він щось запропонує, ми щось запропонуємо, і от між собою знайдемо якісь середні рішення. Це говорить про абсолютне невігластво і дилетантство його як політика. А з іншої сторони, тільки-но люди почали виходити на вулицю, тільки-но почали протестувати після того, як Зеленський дав доручення Кучмі підписати в Мінську підтвердження, що ми будемо дотримуватися цієї формули Штайнмаєра, як дорожньої карти виконання закону про особливий статус Донбасу і так званих Мінських угод. До речі, як пригадуєте, Кучма через кілька днів, він фактично зрікся того підпису. Він почав говорити, що ця проблема, формула Штайнмаєра не вирішить проблему війни на Донбасі. Це так само є показовий момент. Значить, був відповідна вказівка, відповідний тиск. Ну, але це ж проблема Зеленського, що він за рекомендацією Пінчука вибрав саме Кучму представником України в цьому нормандському форматі. Хоча я вам взагалі скажу, це взагалі була і помилка минулої влади велика, коли Медведчука, Кучму, там Шуфрича делегували від імені України щось там підписувати з тими бойовиками і з представниками Путіна. Так ось, Зеленський дав задню трошки, він почав розказувати нам всім, що мовляв, ми обов'язково цей закон про особливий статус Донбасу, дія якого завершується 1 січня 2020 року, ми обов'язково цей закон не будемо ухвалювати без громадськості. Потім, через декілька днів, Разумков, голова парламенту, заявляє, мовляв, ми будемо писати текст нового закону, тобто нової редакції закону про особливий статус Донбасу, а я вам нагадаю, що там в тому законі. І амністія, і можливість проведення виборів за їхнім якимсь не нашим українським законом на тих територіях, де оберуть 100% представників, які скаже Кремль. І народна міліція, так звана прокуратура і суди, які будуть призначатися отими представниками сепаратистів, які 100% стануть депутатами, і можливість ведення зовнішньополітичної діяльності через заключення договорів з окремими регіонами Російської Федерації для тих органів місцевого самоврядування. І найгірше – це питання бюджетного фінансування України. Україна зобов'язалася в тих Мінських угодах і в законі про особливий статус Донбасу першочергово і 100%, тобто за захищеними статтями фінансувати от те все безлад той, от усю вакханалію, яка відбувається там на тимчасово окупованих територіях, незважаючи на те, що Женевські конвенції зобов'язують фінансування покласти на окупанта, а окупантом-агресором є Росія. Так ось, Разумков заявляє, що, мовляв, текст нової редакції того закону, з яким хотів так Зеленський радитися з людьми, вони будуть писати тільки після понеділка, тобто після 9 числа, очевидно, після розмови Зеленського з Путіним. Пане Олеже, я перепрошую, я от хочу вточнити одну річ. Так, в нас очікується справді велика акція в неділю, ну, потенційно велика, побачимо, якою насправді вона буде. А яка позиція президента, потенційна позиція президента може задовольнити, зокрема, і вас? Так, от, ну, не знаю, давайте моделювати ситуацію. Він
ну, відмовитись, напевно, після акції він не зможе поїхати у Париж, але яка поведінка його у Парижі може бути прийнятною для українського суспільства, на вашу думку? Ну, для мене особисто було би, ну, я думаю, що для нормальних патріотичних українців була би зрозуміла ситуація, щоб він взагалі не провадив жадних перемовин з Путіним. Я вам поясню, чому. Тому що він до них не готовий. Це є перше. І розраховувати на те, що Зеленський хоч трошки захистить національні інтереси України в розмові з Путіним, не доводиться. Я не дарма вам щойно розповідав про все те, що йдеться в законі про особливий статус Донбасу, тому що це є все те, чого хотів Путін від України зараз в тій ситуації. І тому для Путіна є прекрасний момент. Тобто закон, він декілька разів ухвалювався Верховною Радою України. Тобто йому потрібно або пролонгація цього закону, або взагалі йому сам хаос в Україні і непорозуміння, яке зараз виникає, для нього є також певним чином вигідно, тому що Зеленський і його оточення в міжнародній політиці взагалі, вони поняття зеленого не мають, отакий маєте каламбур. Бо як баран на нові ворота, вони дивляться на розуміння дипломатичної ситуації, починаючи з міністра закордонних справ і завершуючи самим президентом. Тому жодних поступок бути не може. Ніяких пунктів оцього закону про особливий статус Донбасу виконуватися не може. І Зеленський мав би задекларувати не те, про що він говорив, коли сам окреслив червоні лінії. Бо як виявилося, для нього червоні лінії – це зовсім не червоні лінії ті, які є для нас, для українців. По-перше, Зеленський повинен говорити про Крим. Чомусь вони зараз, так знаєте, грають в російську ту гру, коли тема Донбасу перекриває Крим. То першочергово, поки не віддасте Крим, з вами взагалі нема про що говорити. Друге, Зеленський мав би ініціювати розрив дипломатичних стосунків з Російською Федерацією. Нема чого нам підтримувати дипломатичні стосунки. Нам потрібно перекривати кордони, ніякої торгівлі. Ви подивіться, що твориться. Та в нас зараз в магазинах вже раніше хоч малювали російські окупаційні прапорці, і люди нібито знали, що це є товари з Росії. Купа товарів російських зараз. І наші люди купують ті товари. Купа товарів російських, але вони ніби через Білорусію до нас заходять і маркуються як білоруські товари. І нічого, нормально. Ви подивіться, артисти їхні, актори всякі абсолютно незрозумілі, заборонені, очевидно, українським законом, всякі співаки приїжджають, роблять концерти в Києві по цілій Україні. І це сприймається нормально. І в засобах масової інформації, на превеликий жаль, по телевізійних каналах шурують фільми, шурують різні серіали, які є пропагандистські, антиукраїнсько. Тобто ситуація навпаки зараз повертається в дуже складне для нас русло. І тому, якщо Зеленський президент український, якщо він відстоює українську позицію, а не малоросійську позицію, він повинен дуже чітко відрубати. Нормандський формат взагалі потрібно змінювати. Які союзники для нас Франція і Німеччина? Давайте про це відверто говорити. Що французи, що німці сьогодні дивляться вписок Путіну, тому що їхній бізнес хоче провадити з ними і заробляти гроші. Навіть Америка, пригадуєте, коли Трамп відповідно втикав на засіданні НАТО канцлеру Німеччини Меркель, мовляв, чого ми повинні фінансувати НАТО, якщо Німеччина торпедує проект «Північний потік-2», який є невигідний економічно для України, бо він послаблює енергетичну незалежність нашої держави. А з іншої сторони, він допомагає Москві, московитам заробляти гроші, фактично на війні. Гроші, які потім будуть використовуватися на виготовлення куль, на виготовлення танків, на фінансування московської армії, яка буде вбивати наших українських героїв і українське цивільне населення. Пане Олеже, підсумовуйте. Має бути змінений на умовно будапештський формат. Америка і Велика Британія. От товариство, погодьтеся, будь ласка. Це є дві країни сьогодні. Світова країна – це є Сполучені Штати Америки і базова європейська країна – це Велика Британія. Це є основні наші стратегічні союзники. Вони і тільки вони можуть московитів поставити в відповідні рамки. І вони повинні сидіти за столом перемовин, а не французи і німці, які сьогодні, як я вже казав, більше бізнес-партнери Путіна, ніж друзі України. Тому Зеленський мав виходити з такими ініціативами. Оце мала бути ініціатива українського президента. А якщо він не виходить з такими ініціативами, якщо він займається, даруйте, будь ласка, дурнею, якщо він буде з Путіним говорити, щоб той повернув йому унітази чи якусь там робу, яку забрали в моряків, ну це просто навіть принизливо. Це означає, що цей президент дуже дріб'язковий, він не розуміє важливості і глибини оцього питання.
Якщо ти президент і ти представляєш державу, яка шостий рік воює ціною жертв 13 тисяч, а то й вже більше наших воїнів, які на передовій гинуть, нашого цивільного населення, то ти повинен себе поводити відповідно адекватно, а не повинен бути маріонеткою для Путіна чи для Меркель, чи для Макрона. І байдуже нам, яка позиція німецького чи французького бізнесу. Нам взагалі все має бути байдуже. Нам не байдуже має бути, що робиться тут в Україні. Це не ми їм винні, це всі вони нам винні. Тому що дякуємо, пане Олеже. Дякуємо за вашу радикальну позицію. Ми її зрозуміли. В третій частині нашої програми поговоримо, чи справді зможе Зеленський бути на перемовинах 9 грудня у Парижі таким радикальним, як йому пропонує Олег Тягнибок. Поки реклама у соцмережах, лишаємося. Працює Марічка Шиманська, яка задає ваші запитання нашим гостям. Дякуємо за вашу активність у соцмережах, за ваші прямі запитання до наших гостей. Підходимо до пані Ірини Фаріон. Пані Ірино, ну, люблять вас наші глядачі. Запитання від Леоніда Дідора. Тільки що говорив на скайпі пан Тягнибок, і в мене запитання. Ну, новий Майдан, скинете Зеленського, а потім знову вибори і Бойко президент, і розкол України, зважаючи на його підтримку серед українців і пропаганду російського телебачення. В пана якісь страшилки в голові. По що тут думати про Бойка, коли треба думати про те, як націоналістів привести до влади. Тому що ліберасти програли країну абсолютно. На ці домовленості, на які їде Зеленський, не він творив ті домовленості. Цей формат, який так ніжно і ефемістично названо нормандським, це, напевно, путінський формат. І автором цього формату є хто? Є у нас такий президент, мав прізвище Порошенко. І коли тепер Порошенко стоїть і розповідає про заяви, які вони підписували, то в мене виникає запитання, а що робив у цьому форматі Медведчук? А що робив у цьому форматі Кучма? А що робив у цьому форматі Шуфрич? Тобто тут працює, пан слушно зауважує, працює формула, що Майдани творять романтики, тобто ми, а після нас приходять ті, які збирають плоди, а нас знову викидають. Тому, коли я чую знову цю жуйку про об'єднання, то я розумію, що об'єднання може бути винятково на ідеологічній основі. Технічне об'єднання ніколи не дасть жодного результату. Тому ті, які реально є націоналістичними пасіонарями Майдану, вони у жодному випадку не мають віддавати тепер влади. Дякуємо, мусимо закінчити. Виходимо вже на великі екрани, залишайтеся з нами.